Україна прагне енергетичної незалежності та активно розвиває відновлювану генерацію. Згідно з енергостратегією до 2020 року, її частка має зрости майже вдвічі. Напередодні свій внесок зробила компанія ДТЕК, підписавши договір зі світовим лідером General Electric на поставку 26 вітротурбін. Їх встановлять на Приморській вітроелектростанції у Запорізькій області вже цього року. Нова вітроелектростанція забезпечить доступною та чистою електроенергією мешканців регіону і створить нові робочі місця. Бюджет цього проєкту більше 300 мільйонів євро. І я думаю, що це во многом знакове событие і відповідь на той національний план по сокращенню виборів загрізняючих веществ, який був прийнятий буквально в кінці минулого року. Турбіни по 3,8 мегаватт, які встановлять на Приморській вітроелектростанції, будуть найпотужнішими в Україні. Щорічно станція генеруватиме майже 700 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Така кількість забезпечить енергією понад 380 тисяч українських родин. Комбинация современных решений General Electric, а также ваших опыта, знаний, фокуса на инвестицию, стремления к развитию, позволит нам действительно нести свою лепту в развитие энергетической безопасности Украины.